Знаєте, якщо людина свободна, ти її не переробиш. Свобода – це тут. Так згадує 8 місяців окупації Херсона його жителька Світлана Друщенко. Жінка цими вихідними евакуювалась з родиною на Хмельниччину. Каже, під час присутності в місті російських військ найбільше хвилювалась за сина, який перед тим відбув строкову службу та повернувся додому. Він у мене служив, його могли забрати і допрашувати, розумієте? Тому що нас шукали атошників, у нас збирали дані про людей, хто який лояльний, нелояльний до Росії, розумієте? А у мене син такий гарячий. Ми його ховали і казали, дождеться наших ЗСУ, відкриється військомати, і ти тоді вже будеш там. Після того, як російські війська стали накривати місто вогнем, місцева влада запропонувала добровільну евакуацію на Хмельниччину, каже жінка. То, що там трошки у нас там то світла нема, це нормально. Ми сиділи півмісяця без світла, без води, да, тільки газ. Добре, хоч газ був. Херсонець Олександр Романов розповідає, під час окупації проживав в спокійному мікрорайоні міста. Ми самі по собі бити не могли, ну наші тим більше. А от уже коли ушли, понятно, все стало. Вони звідти почали бити. Чоловік говорить, по приїзду був вражений гостинністю жителів Хмельниччини. Приїхали, я був удивлений взагалі прийомом. Що я не ожидав, що це так буде. Сразу там пішли, гроші отримали на вокзалі, відвезли автобусом, все організовано. Нам таке велике увагу. Дуже добрі люди, добродушні, привітливі. Зустрічають, несуть все. Я ще таке, допустимо, в Херсоні не бачив. Зараз 12 евакуйованих жителів Херсона, жінки з дітьми та літні люди, проживають в приміщенні дитячого садка одного із сіл Ярмолинецької громади. Сюди місцеві жителі приносять продукти, є кухня, водопостачання, газове та пічне опалення, інтернет-зв'язок, розповідає староста Василь Радіонов. Це завтра буде благодійна організація, так само роздавати пакунки одноразові. Матраци, одіяла. Сьогодні я возив їх так само, возив ярмолинці, вони вибирали там вещі, гуманітарку теж було. Загалом Ярмолинецька громада прийняла 19 евакуйованих жителів Херсона. Нагадаю, на Хмельниччину продовжують прибувати евакуаційні потяги з нещодавно звільненого міста, де посилюються обстріли російських військ. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.